Хрущевку уже купил, и у дитини была б квартира. А теперь хожу, плачу, рыдаю. Він недобудований, тому що закінчилось фінансування. Дитині ось через півмісяця буде рік. І так ми і живемо на квартирі сьомій. Тут все залежить від самоуправителя, який повинен вимагати тоді від забудовника інформації. Чимало людей мріють про власну оселю, тому майже усе життя відкладають гроші, щоб придбати квартиру. А щоб купити її дешевше, інвестують у будівництво. Так зробили майже 200 родин, які вклали свої гроші у зведення багатоповерхівки у селі Розсошенці, що біля Полтави. Та от халепа уже 4 роки не можуть потрапити до своїх квартир. Що на це говорить забудовник та чи сподіваються люди потрапити до своїх осель? Про це розкажемо у проєкті «Суспільного тригернуло». Але перш ніж почати, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Так емоційно реагують люди, які інвестували у зведення багатоповерхівки на вулиці Параджанова, 7 у селі Розсошенці Щербанівської громади. Усе тому, що не можуть потрапити до своїх квартир 4 роки. 4 роки назад купила квартиру, до сих пор ніяких здвигів немає. Жалко, що викинути гроші в цього забудовника. Хрущевку вже купили, у дитині була б квартира. А тепер хожу, плачу, ридаю, жалко гроші. І тепер я їх просто не зароблю в зв'язку з возрастом. І війна, і все на світі, і тепер дитина осталась без хати. Заселитися до квартир 162 родини не можуть через незавершене будівництво. Строки здачі будинку в експлуатацію щоразу переносять. Мав здатися будинок 20 вересня 2020 року, але він не здався. Перший раз ми нікуди не зверталися, чекали, що все-таки ж може він здасться. Почали звертатися ми тільки на початку 2023 року. За словами забудовника, багатоповерхівка майже готова. Залишилися роботи, на які нині у компанії немає грошей. Тому й затягується здача будинку в експлуатацію. Він недобудований, тому що закінчилось фінансування, у нас не продане перший поверх офісне приміщення, яке в період війни оказалось, ну, условно кажучи, нікому не потрібне. Із-за цього воно все зупинилось, залишилось зробити газові мережі і ліфти, і доробити фасад. Але у цій історії присутні не лише забудовник та інвестори, а ще й так званий управитель – фінансова компанія «Олімпія». Саме їй люди сплачували гроші за квартири. Уже ця фірма перераховувала гроші забудовникові Полтавському домобудівельному комбінату. Для такого фонду фінансування типу А, як у цих людей, відповідальність і ризики, відсутності коштів, там недостатності коштів для добудови несе саме забудовник. І забудовник зобов'язаний вчасно здати в експлуатацію цей будинок, незалежно від там якихось ризиків. На даному етапі тут все залежить від самоуправителя, який повинен вимагати тоді від забудовника інформації, чому не вистачило тих коштів, які були в рамках фонду фінансування залучені на будівництво даного житлового будинку. Олімпія каже, а ми віддали гроші, ми найняли забудовника, ми віддали гроші, і якби далі він нам відповідає, що ось зроблено 95%, а потім на запити зроблено 96%. Але в будівництво стоїть, ніхто нічого не робить зовсім. Зі слів забудовника, аби завершити будівельні роботи та ввести в експлуатацію багатоповерхівку, потрібно 16 мільйонів гривень. Ці гроші зможуть отримати, якщо продадуть комерційні приміщення на першому поверсі. Власне, викупити їх пропонують власникам квартир у цьому ж будинкові. Перший етаж ніхто не буде покупати, тому що не у всіх зараз гроші є, щоб викупити перший етаж. І 9 я не куплю і не вложу, тому що у мене нема що влажувати. Через затягування із завершенням будівництва у жовтні 2023-го люди звернулися до поліції та прокуратури, які розпочали кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». А ми звернулися із інформаційним запитом до фінансової компанії «Олімпія»,
У ньому запитали, чи будуть змінювати забудовника, аби ввести новобудову в експлуатацію, та чи будуть до нього застосовувати санкції через недотримання термінів експлуатації. Проте упродовж 3 тижнів відповіді так і не отримали. Появилась дитина, і я розраховував, що квартира здасться хоча б в період того року. Я думав, зроблю ремонт, і ми вже з дитиною, з роддому приїдемо в свою квартиру. Дитині ось через півмісяця буде рік, і так ми і живемо на квартирі сйомній. Це не єдиний випадок на Полтавщині, коли люди мають проблеми із заселенням до придбаних осель. Зокрема, 2022 року полтавці, які купили квартири у новобудові на вулиці Європейській, не могли поселитися, оскільки будинкові не присвоювали адресу. А без цього до нього не підключали водопровід, газопостачання та електроенергію. Згодом адресу усе ж присвоїли, але виникли труднощі із підключенням комунікацій, адже не усі власники подали заяви про це. До речі, якщо ви власники осель у цій новобудові, напишіть, чи вдалося вам заселитися до квартир. І до інших тем. У серпні у селах Полтавської громади планують почати ремонт доріг. Із 41 дороги поремонтують лише найбільш пошкоджені. Зараз ми на сесії заложили всі дороги, щоб ми могли потім оперативно і, скажімо так, гибко працювати з коштами. Тобто ми вложили всі дороги, потім ми визначаємо самі там ушкоджені ділянки по цим дорогам. Формуємо їх в договір, заключаємо з агенцією. Люди, якби це мусором не засипали, оці ями, то взагалі б ми б ні на чому було їздити. Роботи оцінили у 20 мільйонів гривень, з яких 10,5 мільйонів – з бюджету громади, решта – з обласного. Однак згодом цю суму можуть збільшити. Це початкова цифра, тому що 20 мільйонів не хватить на ремонт доріг всіх старостатів, які йдуть там на обслуговування агенції. Ми виділили співфінансування, це буде перший крок. Для початку ми влаштовуємо і ремонтуємо дороги державного значення, ці дороги, тому що вони там агенції обслуговує. Це під'їзди до сел. А потім уже другий крок – це саме дороги по старостатам. Ми ремонтуємо дороги, які ведуть до під'їзду до сел, умовно, а потім заходимо в села. Дороги взагалі немає. Ні коло будинків, ні взагалі куди не поїдь, ніде немає. Цікаво, чи справді встигнуть почати ремонт цього місяця? Побачимо. А поки ж місцевим жителям доведеться вправно покрутити кермом, щоб об'їхати ями. Жителі села Гора та частина Шмиглів Чербанівської громади понад тиждень живуть без централізованого водопостачання та водовідведення. Без води залишилися більше 700 людей. Ми сплачуємо вчасно за воду, але нам її відключили. Ми живемо в багатоповерхівці, де каналізація, де немає туалетів на дворі, де немає колодязів, де куча похилого віку людей і дітей. І зараз така жара, сплошна антисанітарія, зараз заб'ються каналізації, що буде далі? Причина, через яку Полтававодоканал припинив надавати послуги, передбачувана – борг. У вересні минулого року господарський суд Полтавської області ухвалив рішення про примусове стягнення грошей. За словами речниці Полтававодоканалу, частину заборгованості сплачено, однак залишилися ще 740 тисяч гривень. Існує один лічильник, який знаходиться на нашій насосній підстанції, та що знаходиться в селі Щербані. І водоканал, відповідно до показників цього одного єдиного начинника, нараховує плату за спожиту воду. На жаль, з тих чи інших причин хтось платив, хтось не в повній мірі платив, виріс борг. Були судові рішення стосовно блокування, стягнення цього примусового боргу, але борг не зупинився, він почав рости. Голова Щербанівської ОТГ мав діалог з керівництвом Полтавводоканалу з приводу вирішення даної проблеми та запевняли, що 400 тисяч вже сплатили і решта буде погашена найближчим часом, але кошти так і не надійшли на водоканал на сьогоднішній день. За словами Інни Рудяк, аби людям відновили водопостачання, потрібно повністю сплатити борг. І наостанок про солодке та смачне. Цьогоріч наша область посіла 2-е місце в Україні з вирощування баштанних культур. У регіоні кавунами та динями засіяли 3200 гектарів площ. Частина фермерів ще чекає дозрівання, а частина уже продає. Кавун дозріває 75-85 днів. Я думаю, що вони вже повинні дозрівати, але в зв'язку з зміною погоди вони затримуються. Холодний був травень, були заморозки, і оце те, що немає вологи, то вони трошки затримуються. 8 гривень зараз стоїть кавун, це ми самі вирощуємо.
Ковальовки. Диня теж наша, теж з Ковальовки, 15-20 гривень. За словами фермера Василя Бурлаки, ціни на пізні кавуни стартуватимуть від 15 гривень, а потім можуть зменшитися до 5. А ви вже куштували кавуни та дині цього року? Пишіть у коментарях, за яку ціну купували та чи були смачні. Про що ще б ви хотіли дізнатися наступного разу? Пишіть у коментарях. До речі, переходьте на наш сайт та у соцмережі, щоб бути в курсі подій.